Мама Левенят не підпускає нікого до малюків. Директор реабілітаційного центру для диких тварин Сергій Пальохін розповів, зараз левенята мають 1,5-2 кілограми. Це нормальна вага для їхнього віку. Згодом левенятам робитимуть щеплення. Мама доглядає, от дуже-дуже тяжко до них, щоб добратися, і навіть лікарям подивитися на них. Дуже багато часу витрачаємо, щоб навіть лікарі могли оглянути їх. На третій день після народження нам все-таки вдалося з лікарями, скажімо так, тимчасово відлучити їх достати, щоб оглянути і зважити, то десь в пределах вони вес составляють від 1,5 до 2 кілограмів. По заключенню від лікарів, що наглядають за тваринами, в задовільному стані вони. Те, що левиця принесла потомство вдруге за рік – рідкість. Це свідчить про те, що за ними правильно доглядають, каже Сергій Пальохін. Це дуже рідкість в неволі, щоб тварини давали. Це не то, що льви, а люба тварина, якщо в неволі вони дають потомство, це дуже добре. Це, ну, як от фахівці кажуть, і лікарі, це значить добрий догляд і умови відповідають їхній, скажімо, середовищу. Та додає, під час вагітності самка їсть більше. Годують тварин переважно курятиною та яловичиною. Купив вибраковку курей, і от як в природі, скажімо так, даємо їм спірем, вони общипують. Нагадаю, у липні цього року у Хмельницькому реабілітаційному центрі для диких тварин народилося 4 левенят. Їх передали у заповідник для хижих тварин в Австралії. Нинішнє потомство також планують передати у заповідник в Австралії чи Південній Африці, де відновлюють популяцію цих тварин, каже Сергій Пальохін. Катерина Шевчук, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.